сначала 15-го и всю весну 16-го я провивав. Тобто 15-го і всю весну 16-го. З третьої групної інвалідності повернувся, мені повставляли там шию титанові позвонки, коротше, ну таке, лікувався. У бліндаж прилетіла міна. В мене нейрохірурги там полікували, я пішов опять довоював своє, уволився, тоді ж скільки по сроку. Уволився, все, був вдома. Працював в селі шерифом, на 4 села шерифом працював, начальником опорного пункту. 24 числа я вже ушов воювати. Уже хлопців тих нема. Видивлялися, де тут вертольоти залітають, з якоїсь сторони. Потім пішли, отучили їх залітати, коротше говоря, хлопцям. Коротше, вони забули дорогу залітати. А потім ушов на ураган я. Тращили ми ці хуй, колони били. Ну, коротше, от цю Запорозьку область ми перекривали. Ну, з перших днів війни і до кінця мая. Ми перекривали туди всю Запорозьку область, вони потім перестали колони гнати. Я штурмовик по професії. Ну, взагалі, по професії я снайпер, але на цій війні був вже, як би, не снайпером, а розвідний кулеметник. Ушов до хлопців своїх, ми пішли штурмувати, виганяти їх з Запорізької області, ми їх вигнали, коротше, аж на Донецьку. А за цю війну у мене 4 контузії, от з 24, 4 контузії, от, ну, лікуватися треба. У мене, ну, щось в голові там, коротше, якийсь там, чи інфаркт мозга, що таке произошло. Ну, я в медицині не дуже понятно. Але я знаю точно, що підлічуся і опять піду їх бити. Хоча мене вже списали, моя перша група інвалідності. З лікарем спілкувався, ну, будуть уколи, капельниці колоть. Тобто, ноги підіймуть, їх треба тращити. У мене дім генічний під окупацією, мені аж відбивати його, як же ж так.